У Рівному вшанували учасників бойових дій на території інших держав, зокрема тих, які були відправлені на війну в Афганістан. Воїни-інтернаціоналісти, їхні родичі та побратими зібралися біля пам'ятного знаку загиблим у локальних війнах. Священнослужителі провели тут поминальний молебень та згадали наших земляків, які загинули у війнах на території інших держав. А керівники області подякували воїнам-афганцям, які продовжують стояти вже на захисті рідної країни. Ви для мене як одна справжня родина чоловіків, з якою я вже живу в цьому Рівному і в області, і кожен день, контактуючи з вами, бачу, що це справжні, потужні, патріотичні, досвідчені люди. Більше 3 тисяч солдатів з Рівненщини взяли участь у чужій війні за тисячі кілометрів від дому. Багато з них так і не повернулися. А деякі з тих, що пройшли пекло Афганістану, зараз на рівні з молодими, зі зброєю в руках, проганяють російських окупантів з нашої землі. Після 24 лютого, після широкомасштабного вторгнення, майже 100 наших бойових побратимів з новою зброєю в руках захищають нашу державу. Вони вижили в горах і пустелях Афганістану, а життя своє віддали, захищаючи свої домівки, захищаючи свою державу. На жаль, 3 наших побратимів вже загинули сини. Пройшов афганську війну рівнянин Юрій. Чоловік потрапив у Кабул у 1986 році. Пригадує, спочатку було тривожно їхати на війну у далеку країну, але, каже, мав виконувати свій обов'язок. Для нас вона не нужна була війна, розумієте, хлопці, але ж ми виконували свій долг. Знаєте, якщо я присягу прийняв, якщо я туди відказався, то так було б, як зараз тут в Україні, правильно, не захотів піти, ти вже не... Перестануть вважати тебе. Перший місяць-два тут трохи був страх. А потім якось привикли, втягнулися, вже знали, що треба, як то кажуть. Учасники тієї війни в один голос кажуть, що зараз важливо вигнати з нашої землі ворога, того, з яким тоді воювали пліч-о-пліч в Афганістані. Однак не варто забувати і про тих, хто через недолугих правителів залишив своє життя вдалині від рідного дому. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.